Квіти, які танцюють на екрані, різнобарвні хвилі на стінах. Живописне мистецтво ожило на виставці у Лондоні. На ній представили роботи італійського художника Куайоли. Особливість картин митця у поєднанні творчості та технологій. Його інсталяція під назвою «Літні сади» складається із серії відеоробіт, створених за допомогою нейронної мережі. Натхненням для Куайоли стали роботи французького художника Клода Моне. Мене захоплює, що я ніби опиняюся на місці митців з минулих століть, які спостерігали за природою для відкриття нової естетики та нового бачення. Тому мені подобається бачити свою роботу у схожому виконанні, продовжуючи її, але створюючи це за допомогою зовсім інших технологічних засобів, як своєрідну співпрацю з різними типами машин і систем. Для літніх садів митець використовував відеокамери надвисокої чіткості та спеціальне програмне забезпечення. Комп'ютерні програми аналізували відео та генерували зображення. Цю колекцію Куайоли створив у власній студії. Вона облаштована спеціально для розробки таких живописних симуляцій. The role of technology in my work. Технології у моїй роботі – це не просто інструмент або засіб для втілення моїх ідей. Мені більше подобається бачити в технологіях своєрідного співавтора. У студії ми створюємо системи та програмне забезпечення, які стають для мене чимось на кшталт музичного інструмента для музиканта. Це те, з чим я працюю. Однак чимало сучасних митців хвилюються через стрімкий розвиток штучного інтелекту. Вони вважають, що це може стати загрозою їхній діяльності. Начебто комп'ютери тепер здатні створювати мистецтво самотужки. Проте це не так. Щоб мережа створила витвір мистецтва, потрібно дати їй дані та інформацію, а найголовніше – навчити штучний інтелект працювати з цим. Без людини тут не обійтись. У сучасному мистецтві художник та комп'ютер – радше напарники, ніж конкуренти, каже митець. Для творця літніх садів людський внесок дуже важливий. Я вважаю, що сила мистецтва полягає в його таємничості. Це не те, що можна виміряти. Мистецтво – це те, що не можна запрограмувати в комп'ютерну модель. Я вважаю, що існує реальне занепокоєння, нібито штучний інтелект може замінити художників, адже він імітує творчість. Утім, гадаю, що для художників також є простір для роботи зі штучним інтелектом. Це ще один інструмент. Як поява фотографії та кінематографа дозволила художникам отримати нові інструменти для роботи, так і нейронну мережу вони можуть використовувати для створення творів мистецтва. Тож я думаю, що існує спосіб, як це може працювати в гармонії. За допомогою штучного інтелекту італійський художник Куайоли також створює музичні композиції. Поціновувачі сучасного мистецтва можуть придбати його роботи. Ціни на них коливаються від кількох сотень до десятків тисяч доларів. Влада Дубик, «5 канал». В Іспанії вилучили викрадене з України скіфське золото. Вартість старовинних прикрас – 64 мільйони доларів. Йдеться про 11 предметів, серед яких складні намиста, браслети і сережки, виготовлені між 8 і 4 століттями до нашої ери. У 2016 році артефакти вивезли з України контрабандою. Розслідування почалося у 2021 році, коли одну з прикрас продали на приватному аукціоні в Мадриді. Поліція схопила зловмисників під час чергової спроби продажу цінностей. У злодіїв були підроблені документи, буцімто ювелірні вироби належать православній церкві. Іспанські правоохоронці заарештували трьох громадян Іспанії та двох громадян України за підозрою у незаконному вивезенні культурних цінностей. Нині вилучені коштовності вивчають іспанські культурні установи, а право власності на предмети передали українському православному священнику, який проживає у Мадриді. Друзі, я завершую великий випуск новин на сьогодні. Я, як завжди, бажаю всім тихої, спокійної ночі. І, як завжди кажу, обов'язково переможемо. Зустрінемось. Ми завжди з тобою. І в день, і в темряві. І в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube 5 каналу і спонсор. Це узгодження великого пакету військової допомоги на 5 мільярдів євро. Нагадаю, що це
окремо від того, що надають Україні на двосторонньому рівні держави Європи для України, зокрема, лідером у цій допомозі у Європі зараз є Німеччина. Коли ж йдеться про загальноєвропейські фонди, то ось цей 5-мільярдний пакет військової допомоги залишається фактично унікальним, коли йдеться про діяльність Євросоюзу, бо фактично військовими справами досі ЄС не опікувався. І наскільки ми знаємо, однією з перешкод у цій справі залишається позиція Угорщини. До кінця місяця, упродовж приблизно тижня, питання будуть обговорювати глави держав та урядів. І чи представник Євросоюзу Жозеф Борель сказав, що сподівається на вирішення і затвердження, залагодження цього питання. Можливо, найпримітнішою ознакою цих нарад міністрів у Люксембурзі було те, що питання України було на другому місці у проєкті порядку денного після питання війни Ізраїлю проти Хамасу. Попри це, європейські представники наголошували, що Україну вони не забувають. І, зокрема, на цьому наголошував представник Литви. Ми не можемо забувати про Україну, де ситуація не найпростіша. Ми бачимо поновлення наступу Росії. Це нагадує нам, що Росія не чекає таких ситуацій, де ми звертаємо увагу на інше. Таким чином, вони можуть відновити свої атаки. Я сподіваюся, що за допомогою фінансування ми зможемо надіслати повідомлення про те, що Європа зобов'язується визначити оборонні пріоритети України. Ми почали пишатися тим, що ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки можемо, але тепер ми повинні адаптуватися до світу, де виникло багато криз. Не лише Україна є на цій мапі, а також Ізраїль та Палестина, потенційна криза між Азербайджаном і Вірменією. Ну, от, власне, Богдане, щодо того, чи можуть партнери підтримувати одночасно і Україну, і Ізраїль. Тут у США неодноразово наголошували, що війна на Близькому Сході не вплине на підтримку України, оскільки Україна та Ізраїль ведуть різні види воєн і мають різні можливості і потреби. Я пропоную послухати заяву речника Державного департаменту Меті Міллера прямо зараз. Не можу говорити про конкретні системи озброєння до того, як ми зробимо оголошення, що саме надаємо Ізраїлю у відповідь на їх запит. Звичайно, так само і відповідно до майбутніх пакетів допомоги, які ми надаватимемо Україні. Загалом, те, що просив Ізраїль, дуже мало збігається із тим, що просила Україна, і що їм потрібно. В міру, коли це співпадатиме, ми наполегливо працюватимемо, щоб переконатись, що ми будемо постачати обом країнам те, що їм потрібно для захисту. Але як минулого тижня заявив президент, це також означає, що нам потрібно, щоб Конгрес ухвалив додатковий запит про допомогу. Ну і так, цікавим є також питання артилерійських снарядів 155-міліметрового калібру, тому що, наприклад, видання New York Times пише з посиланням на джерела в Міноборони США, що Ізраїлю передадуть десятки тисяч цих снарядів, які мали би передати Україні. І в понеділок на брифінгу речник Пентагону Пет Райдер запевнив, що США будуть підтримувати Ізраїль та Україну і, за власними оцінками, не матимуть проблем із постачанням цих снарядів обом країнам, оскільки США та союзники постійно нарощують своє виробництво. Богдане, ми знаємо, що попит на ці снаряди зараз настільки великий, що глобальне виробництво не може його задовольнити. І тому друга війна, безперечно, спонукатиме до компромісів. Яка позиція у європейських країн щодо розподілення допомоги? Ну, наразі про розподілення допомоги, коли йдеться про військову допомогу і європейців, фактично не йдеться. Єдина країна, від якої ми почули такі гучні заяви про саме військову допомогу для Ізраїлю, з Європи пролунала від Німеччини. Натомість ми набагато більше чуємо, коли йдеться про європейців, про моральну, політичну підтримку Ізраїлю. А коли йдеться про допомогу, то я б сказав, що набагато більше чути про гуманітарну допомогу саме для палестинського населення, цивільного палестинського населення смуги Газа, яке потерпає унаслідок цієї фактично війни Ізраїлю з угрупованням Хамас, яке визнане терористичною організацією у Європі, так само, як і у США.
Дякую, Богдане. Я знаю, що також останнє питання буде стосуватися допомоги військової у повному обсязі і як вона впливатиме на контрнаступ українських військ цієї зими. Я знаю, що ти спілкувався із британськими аналітиками щодо цього. Які в них очікування? Ну, зараз вже починають підбивати підсумки літнього українського контрнаступу, яке тривало так за різними підрахунками. Цей контрнаступ 4-5 місяців за підрахунками деяких інших. І вважають, що фактично пора літніх бойових дій 2023 року доходить кінця. Найголовніше, про що зараз, напевне, чути найбільше від європейських коментаторів, оглядачів і, зокрема, від фахівців тут у Європі, це те, що очевидно, що Росія не готова згортати свої бойові дії проти України, попри те, що росіяни не досягають, не здатні досягти своїх головних завдань, які проголосив президент Росії Владимир Путін. І, зокрема, один з найавторитетніших військових істориків тут у Великій Британії, Лоренс Фрідман, сказав мені, що це і є особливість Москви, особливість Росії, яка є визначальною у цій ситуації. Щодо Росії важко сказати. Якби це була інша країна, то сьогодні ми говорили про намагання шукати вихід, бо вона нічого не здобуває. Своєї головної цілі вона не досягне. Це принизливо і марно. Але я вважаю, що Путін боїться визнавати поразку, визнати неспроможність взяти під свій контроль усі ті території, які він назвав завоюванням Росії. Отже, мій висновок вже приблизно впродовж року полягає в тому, що нам потрібно бути готовими до продовження всього цього. Це не означає, що саме так і буде, але ми не знаємо, що саме буде відбуватися в Росії до такої міри, аби очікувати великих перемін, великих змін напрямків російської політики. А це означає, що потрібно бути готовими до продовження. Але це означає так само, що бойові дії мають бути спрямовані на те, аби впливати на російські політичні рішення, а не лише на те, аби здобувати трохи більше територій. Така думка Лоренса Фрідмана. Власне, думка про те, що важливим зараз, чи то так, можливо, навіть менш можливим у цій ситуації є прорив цих потужних оборонних укріплень, які Росія спорудила на півдні України, намагаючись утримати захоплені території. Це чи не найчастіше, що зараз чути від військових фахівців, які, зокрема, кажуть, що ці укріплення ускладнюють можливість прориву з допомогою одного якогось такого зміцненого броньованого чи бронетанкового кулака. Натомість, наприклад, від військового фахівця з Королівського інституту об'єднаних служб тут у Лондоні, у його останньому звіті, сказано про те, що Україні упродовж зими, напевне, важливо зосередитися на тому, щоб росіяни не змогли знову заспокоїтися на зиму і ще більше розширити свої оборонні укріплення. Тому найважливіше, вважає Джек Уотлінг, автор цього дослідження, це витягати окупантів з їхніх